Привіт, брати та сестри! Ви знали, що всі, хто вірить та приймає Ісуса, є вашими духовними братами і сестрами? З глузду зійти, правда? Скажу чесно, не уявляю, як поділити піцу на таку величезну родину. Все ж таки, чому всі християни є братами та сестрами? Поглянемо на сьогоднішній супервірш. Євангеліє від Івана 1:12. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Гріх розділив Бога і людей. Це дуже засмучувало його. Тож Ісус прийшов, щоб померти за наші гріхи та дати можливість бути Божою родиною. Якщо ми віримо та приймаємо Ісуса, то стаємо Божими дітьми. Ну хіба ж це не чудово? Сам Бог бажає всиновити нас. Спитаєте, чому це так важливо? Нікого не всиновлюють випадково. Бог обрав нас. Він прийшов з любов'ю особисто за нами. Отже, якщо ми діти Божі, то стаємо братами і сестрами для усіх віруючих, бо у нас один небесний батько. От у раю буде галаслива сімейна зустріч. Щоб дізнатися, як бути Божою дитиною, завантажте додаток «Суперкнига». Там є Біблія, ігри та безкоштовні серії «Суперкниги». Поставте лайк та підпишіться. До зустрічі!